Процедуру, процедуру. Снимаю процедуру. Снимаю. Прекрасно сделал. И газ, блин, все очень же проел. Мы всем закапали. Нет, попало вообще. Попало ей. Второй давай. Второй. Ура. Есть. Слушай, не взрывай пока, слава Богу. Опа, опа, аккуратно, полетели. Снизу ставила подбородок. Молодец. Кнопку долой. Ставила подбородок. Оп. Все. И дышим. Ура. Все, нормально. Лида теперь сможет стримить. Молодец, Лида, ты красавица, блин. Кнопку. Сюда, пойдем. Вот все маски. Маленький, честно. Давай заберем. Нормально, уже получилось. Кто-то позовите, блин. Врача! Лекаря треба. Тут мейстер вам всегда. Гудичка, правильно, гудичка. Нози мои, нози. Что? Ну, так как молотком по двум ногам сразу. Теперь я. Не понял. Осколок. Короче, вот кусок пластмассы, где он демонстрирует, только что досталось 5 джинсов. Вот, но ноги устарели, слава богу, в отличие от мужчин. Ну что ты, банкрот? Идем, мы сейчас достаем. Уходим, мы сейчас вынесем. А, это для нас? Нет, это не для нас. Хорошо. Да потому что тут заработать. Граната, яка ще до розриву, пару секунд. Так, короче, тут купили. Ну давай біжом туди, бачиш, прийшли, там склад. Потім, короче, ще попробуємо. Чекай, можна піднятися. Бігом, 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 бігом. Ой, ти живі.
думаю, граната бо. Ні, так він просто не хоче піти. Я можу зараз піти до дикого. Ну давай. Шановні глядачі, ми зараз йдемо туди поближче. Я спробую познімати, що вони там пишуть. Можна буде казати, що я крейзі. Якого чорта, блін? Бо мені стріляють резиновими кулями, воно трошки боляче, я вам скажу, чуєте? Я вам бачу на фейс, висовую отак от. А може там і кидають, не знаю, але коротше трохи були. Преса! Купатися, і тільки що нам поламали наш штатив. Трансляція поки що працює, трошки розробила банку, але... Блін, боляться трохи. Так, поки що продовжуємо. Зараз. Досі там нічого не видно. Я не можу роздати. Вони резиновими кулями стріляють чи що? Резиновими кулями стріляють? Короче, цей, мені розрушили штатив, техніка поки сіла. Давай, що? А я дойду. А я все, я пішов знімати. А, дойду, короче, вони резиновими стріляють, розробили трохи штатив. Понял, давай. Так, штатив у нас трошки розроблений. Так, там щось. Зараз зробили штуки. Так. Даром розробною. Блять, не катай сюда! Это граната розривала? Ну що ж це розривало? Куля розривала. Алло. А я тут стою весь защищенный в броне, да? Как мне неизвестно, это вообще не знаю.
поліція вступила за автобус і захистилася щитами десь метрів за 20-30 від автобуса, а протестувальники пересувають барикади ближче.